Пан Юрій, таксист, каже, у спеку за кермом важко. По машині, як в парилці, кондиціонера немає, так що приходиться паритися трошки. А ось пан Віктор певен, спітнілим під кондиціонер зась. Весь мокрий, включає холод, і виходить ось це от замерзання, перемерзання, простуда. Таке вже трапилось в їхній родині, розповідає онучка Віктора. Папу недавно продуло, що спина у нього, коротше, боліла. Він навіть вставати не мог, сильно було прохладно. Лікарі радять обирати оптимальну температуру охолодження. Якщо там це спальня, да, він не може направлений бути на кровать. Є температура комфорту, в яких чоловік звичайно знаходиться, це оптимально там 23-24 градуси. Якщо знизити градуси ще більше, потік повітря направити на людину, може бути запалення м'язів, бронхіт або ангіна, кажуть медики. Ще один ризик для здоров'я – перепад температури. Краще спочатку остудитися у затінку, а вже потім заходити до приміщення, де працює кондиціонер. Сформувати собі маршрут таким образом, от, може, мимо дерев, де є тінь, для того, щоб не було попадання прямих сонячних лучей. А перед вмиканням охолоджувача варто добре провітрити приміщення. До того ж, не забувайте, брудний кондиціонер – то теж небезпека. Болезнь легіонерів, легіонерозна пневмонія, то есть определенный вид микроорганизмов, которые при длительном нечистке фильтров может появляться, развиваться. Мережі безліч відео з брудними фільтрами. Саме вони накопичують в кондиціонері мікроби і споганюють повітря в приміщенні, кажуть фахівці. Тому слід вчасно прочищати агрегат, кажуть експерти. Послуга обійдеться в середньому 350 гривень. Пані Наталія скористалася нею і не пожалкувала. Розбирають, смотрять, тому що там мікроби збираються, це всі знають. Пан Євген почищає фільтри самотужки. Як холодильник, тільки наоборот. Понимаете, если сзади пыль собирается, значит он хуже работает, потому что он хуже дает тепло. Точно так и кондиционер. Чем он грязнее, тем он хуже работает. Тож перевірте, в якому стані техніка, якою користуєтесь. Це для власного здоров'я. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».